Здравствуйте, глядачі і підписчики мого каналу. Всім привіт, хлопці. Ну що? Питаєте, Льоня, прокоментуй. Як така пішла у нас тема по тракторах. Пішла на цьому. Хоча доснімач вже її так. Ну, розказати свою думку, своє бачення. Це, хлопці, щоб не обіжались, не сердилися. Це я висказую свою думку, як я це бачу. Як я ті трактори. Бо дуже багато кажете там. Та ти не їздив ні на МТЗ, ні на ЮМЗ, в общем-то, ну такими доріканнями до мене на цьому. Хлопці, їздив я на цих тракторах, їздив я і на ЮМЗі, і на МТЗ-80, і на МТЗ-82, і робив, хай там не робив, в совхозах там не це, так, ну розширено, ну для себе я робив. Висновки я свої, я зробив по цих тракторах. І саме хочу що розказати, це ну, свої впечатлення, свої такі висновки, які я зробив по цих тракторах. Ну, і кажуть, Льоня, розкажи, МТЗ-80 і ЮМЕС. Трактора такі більш-менш, вони як, не в одній ціної політики, звісно, йдуть. Ну, для роботи вони більш-менш роблять одну саму роботу. Вже можуть зробити одну саму роботу. Що ЮМС, що МТЗ-80. Так що по роботі їх можна порівнювати. По грошам, звісно, ні, вони не порівнюються по грошам. МТЗ нам набагато дорожче. Ну, що таке МТЗ? Моща, драйв. Такий, як кажуть, такий, від нього получаєш кайф, розумієте, чи ні, в роботі. А саме що, навіть пахоту взяти, ви коли наступаєте, він, блядь, ну, рве резину, кида землю за собою, він цурпели, в нього мощари фатає там в движку. Ну, капітально, розумієте. Навіть я, перший мій трактор, на якому я поробив, трошки поїздив, це був МТЗ-80. МТЗ-80. То, звісно, загорівся, мені він так сподобався. Ну, це обалдеть просто. Це просто такий, получаєш кайф, розумієте? Коли наступаєш на газ, і в тебе за землю кидає метрів на 2, на 3, отак викидає з-під колес, то це, звісно, обалдеть. Це ну, такий капітальний трактор. Що таке ЮМС? ЮМС – це для розмірених робот. Не рвать, не цей. Він роботу робить всю ту, що саме, всю ту саму, що робить МТЗ. Ну, він спокійний. Він той, як, знаєте, як пенсіонер. Він робить, йде, він робить, робить, робить. Ну, він робить, розумієте, чи не? Тоже. Ну, порівняти два трактори такі оці, МТЗ-80 і ЮМЕЗа. Ну, там кажуть, як навіть можна у пахоту. Ну, МТЗ-ку пахоту без передка. Ну, я вважаю, він не паше взагалі, хлопці. У мого друга був МТЗ-80, то, ну, це халепа. Я починав свою тракторну діяльність, що я допомагав йому там, в ремонту допомагав, допомагав йому на цьому. Ще моя трактора не було свого. Трактор, звісно, класний, трактор обалденний. Ну, як тільки приходить пахота, це якийсь геморой, це повний геморой. Плюс ми як з цією блокіровкою, дуже кажете, що блокіровку зроби і буде вся пісня. Я не знаю, що у нас, ну ми її перебирали, у нас хватало буквально в одну сторону, там метрів, ну, гони по кілометру. Оце він як, ну, грязно, на блокіровки пройшов і все, хлопці, блокіровки тієї нема. Понімаєте, отака ця. А без блокіровки МТЗ-80, ну це взагалі, це, блін, я не знаю, ну це велосипед. Начто гарчить, начто їде, начто такий світильний зряд скидає, все, як газнеш, моторяка є, все є. А толку з того мотора нема ніякого. Понімаєте? Ну, от нема ніякого з того мотора. Що він там, звісно, вогнем сере, капітально, все обалденно на цьому. Ну, а толку нема ніякого. Взяти ЮМЕЗа, без передка, без нічого. Навіть блокіровки на лисій резині, він, курва, лізе. Він оре. Без питання, куди у вас не буде, блокіровки не буде. Як я пахав он, цей 7 гектар на лисій резині, така погода сировата, я ні разу не чи блокіровки. Йому важко, звісно. Проти МТЗ він такий, він вялкий на цей, він, йому важко. Він їде-їде, значить, заглохне, оп, поїхав далі. Ну він оре, хлопці. Він оре, він витягує пахоту без питань, звісно. Ну, по такій часті, розумієте. Так що тут преимущество, якщо брати МТЗ-80 і ЮМЗа, отак по хоті, то ЮМЗ, звісно, виграє в МТЗ-ка. От як ви не кажіть, хай ви там
та Льоня, та сильніший, та цей. Ну толку з того мотора. Толку з того мотора, як ним пахати невозможно. Невозможно ти за 80. Якщо нема блокіровки. Звісно, якщо є блокіровка, то ну, теж ж така сама ситуація. Постоянно на блокіровці держати трактор. Я не знаю. Ну я чогось, блін. Я взагалі, звісно, на свою задню блокіровку, це ряди годи пользуюсь на цьому. Ну, а постійно на блокіровці держати. Кажуть, що там можна на неї держати постійно. Ну, я не знаю, звісно. Як це, напишіть, лише прокоментуйте ви, як ви думаєте, чи можна постійно по хоті його держати на блокіровці. От такі діли. Сказати по МТЗ-82, там, звісно, апарат. З передком, да, звісно. По хоту він витягує капітально, оре. Я колись, ну, як, помагав другу, орав на 82-му на новому. Хлопці трактори, 82-й новий з передком, ну, все без питань. То це, звісно, кайф. Включаєш передок, починаєш, ну, йде він отак. Тягне, оре, без питань. Турпеле з передком, як дядько, мотора фата, все фата. Даже сам, ну, так, знаєте, так пробував для себе. Оце нажимаю так по купол, газу пол. І він починає так, стоїть на місці, починає гарцювати. Ну, фата, звісно, там моторяки. Фата мощі на ньому капітально на МТЗ-ку. Звісно, такого драйва, я не знаю, ну, не получите ви з Юнзом, як з МТЗ. От іменно сам драйв такий, по ньому, кайф такий в роботі. Ну, а протім роботу робить Юнз свою. І доволі непогано робить, в принципі. Ну, тут же теж палка в двох концах. Якщо взяти Юнза з передком, то я думаю, він без питань надіне вам МТЗ-ка того легко і просто. Тут бачите, яка палка в двох концах. Ну їх, звісно, з передком юмзів дуже мало. Були вони, звісно, ну дуже мало. По ремонтах. Ну, хто знає, звісно. Дуже багато пишете, все залежить від тракториста. Може, я вами і соглашусь, звісно. Ну, дуже багато таких нюансів. Взять навіть Юмза, що в Юмза набагато воно краще зроблено, ніж в МТЗ-ка. Так само той циліндр нав'язки в МТЗ, де він захований під баками в жопу, то пробуйте долізти, як не цей. В Юмза воно все зверху. Так само розподілитель, я балакаю це за великі кабіни вже все. Як в МТЗ-ка, то є розподілитель спереді, а там насос, то пробую долізти до нього, то той на насоса НШ. То в Юмза розпреділитель ззаді. Удобно, видно, він вам не обсирає, він на цей, поняли? Ну, долізти до нього удобно все. Так само насос НШ. В МТЗ-ка він під самим цьому, в Юмза він отут стоїть, на видному місці. Зняв без питань. Ну, немає, не треба нічого дуже, ні розбирати, ні всю панель розкидати, там, щоб до нього долізти. Ну, я вважаю, Юмз по ремонтної пригодності, отак, набагато краще в МТЗ-ка. Набагато, хлопці, краще від МТЗ-ка. Юмз. Ну, і потім як тече, як, ну де б не бачив би МТЗ-ка, начебто в непоганому стані такому, начебто ще свіженький він годами і все. Ну вони всі попсировані, мотори постійно грязні, блядь, бо з отієї проставки з-під клапаної цієї, з неї як ти не крутив, з неї постійно тече, я маю, хлопці. Так само розподільник, ну промежутка в них постійно всіх ну, в мазуті. Вся вона загажена повністю. На цьому. Є таких нюансів, звісно, по Юнзу, в нього нема. В нього мотор таких соплей не пуска. Мотор не так тече. Як розподільника нема на промежутки, воно там якщо що десь репнуло, його видно, його доліз туди більш-менш проще ну, замінити, відремонтувати. То Юнзи набагато чистіші, ніж МТЗ-ки. От моя така ця, що я, як я бачу на своєму. На свої практики. От такі діли. Ну, такі діли. Так що я вважаю, два трактора непогані. І МТЗ непоганий по-своєму. І це. Є, звісно, можна доколупатися і до Юмза. Можна до любого трактора доколупатися, звісно. І до МТЗ-ка, і до Юмза. Там, і там кульнувала ламає. І в Юмза є така проблема, що кульнувала ламає. Є таке. Воно було, є, що лопається кульнувала. Ну, по коробкам. Хто знає. Раніше їх, звісно, розривали дуже часто. Як у совхозах,
Я сейчас скажу вам так 5 секунд, що у нас сухо стояв на юмзах, були самі юмзи. А це заходжу я весною, ну, ту тракторну бригаду. Всі хлопці юмзи порозбирані. Роблять коробки. Коробки перебирають, пересипають на цьому. Роблять це. Тоді в нас такий один момент був, що в нас юмзи вивели, розпродали їх і пішли мтезюки. Ну, думаю, мтезюк – це техніка вже, хлопці. Це не будуть вони стоять тут в ангарах кожну весну, як, знаєте, як йдуть ремонти. Коли ж така сама, блядь, картина із мтезюками? Як весна, заходжу, всі мтезюки порозбирані нахрен. Ну, є в них ці болячки із коробкою. Ну, юмською навіть трохи краща коробка ходить, чим в мтезюка. Поняли? Ну, юмза мост виє. Виє, падло, блядь, і що їм, як хлопці, їм не роблять, звісно. Поки головна пара вся заводська, поки він нормально. Тільки ви щось замінили заводську пару, він починає вийти той мост на цьому. В МТЗЮКа з цією проблемою, звісно, легше. В МТЗЮКа такої нема проблеми, що, ну як, більш-менш нема, що мост. Мост у них більш-менш не такий виющий, поняли. Набагато кращий мост. Ну, теж ж тут. Як взяти МТЗЮК цього, МТЗовські полуося, тоді на полуосях почіпники, то що у чулки стоять. В МТЗЮКа полуося лопаються. У нас коли за цю, так хлопці, напевно, за сезон пахоти, напевно, штук 3 полуосі переломило. Яку їм хляпа треба, я маю, це капець. Тоді почіпники, ці, що хлопці задовбують. Це ж дуже часто такий цей. Це ж не то, що ти там десь його взяв з потолка. Розсипаються почіпники. Є така проблема в МТЗЮКа у мостові. І теж, як узяти навіть той самий почіпник, я не знаю, чого так. Така машиняка, такий апарат, звісно, все. Блін, поставило почіпничок там такий. Ну таке якесь, блядь, дєцьке, хлопці. Що навіть в 40-овця почіпник на полуосі більше, ніж в МТЗЮКа. Ну, а в юмза, який в мене був шок, звісно. Ну, як хто бачив юмза, там, блін, отакий почіпник стоїть. Там таке, я не знаю, чи в них навіть є така ця проблема із почіпниками. Мені кажеться, її нема там. Я ніколи не чув, щоб у юмза або полуось ламало, або почіпники розсипалися. Такої проблеми в юмза нема взагалі. Ну, а там, звісно, напишіть. Ну, я на своєму віку, на своїй практиці, скільки я сталкався, я ні разу не чув, щоб на цей. Щоб або полуось ламалася, або почіпники розсипалися. В МТЗЮКа я дуже, ну, у своєму цьому, я дуже багато бачу, що така є проблема. Що полуось лопаються, почіпники розсипаються. Єсть. Ну, а так, в принципі, я ж кажу. Трактора непогані. Я не хаю ні юмза, ні МТЗЮКа. Боже упасі. Трактора для своїх робот, вони, ну, нормальні. І практично вони йдуть в одному, одну ту саму роботу вони можуть робити без питань. Що юмз, що МТЗ. Да, там по коробці, ви дуже кажете, набор передач МТЗЮКа кращий. Хлопці, повірте мені, ви отих на набор передач, ви більшу половину їх, ну як, хай дай половину, ви за своє життя ви їх не включите ніфіга. От ви кажете, дорікаєте, коробка там краща. Ви більшу половину скоростей, ви їх не будете просто вмикати. У вас буде робоча і транспортна, і все. От ця коробка. Хоча ж в юмза теж ж є. В юмза теж ж коробка є. У нас ж понижені в них є. Я не знаю. В принципі, теж там коробка така, щоб є. Звісно, менше передач, як чим МТЗЮКа. Ну, вона ж є в них понижені. Є. Ну, я ж кажу, це такі два трактора більш-менш на одному рівні. Я вважаю. Отак, як цей. Ну, тільки один МТЗЮК дорогий. Не то, що там це, аж купити його дорого, даже, хлопці. А юмс, звісно, це такий дешевий варіант. Дешевий варіант і те, що він вам буде робити, все те, що робить МТЗЮК. Навіть в деяких нюансах можуть далі краще робити. Поняли? Це я маю на увазі МТЗ-80 і ЮМЗ у пахоті. Ну а ви як думаєте? Пишіть, коментуйте. Буду радий, буду цікавий послухати ваші коменти, ваші відзиви по цих тракторах. Пока-пока. Ставимо лайки.